Далі новини з-за кордону. Польські винищувачі перехопили російський літак. Розвідувальний Іл-20 помітили над міжнародними водами Балтійського моря ще в понеділок, але повідомили про це лише зараз у Центрі об'єднаного командування військово-повітряних сил, що розташований у Німеччині. Там із початку травня пильнують повітряний простір над Литвою, Латвією та Естонією в рамках місії НАТО. Крім того, два російські винищувачі Су-24 кілька разів пролетіли над нідерландським фрегатом «Еверстен», який нині йде у Балтійському морі. Швеція підняла свої військові літаки по тривозі.